Вітаю вас, друзі, сьогодні відранку Росіяни здійснили чергову масовану комбіновану повітряну атаку проти України. За розповідями російських пропагандистів було знищено щонайменше чотири України. Сильні взриви на об'єктах ВСУ сабчається подарах Вінніцький, Ров'янське, Житомирська, Чернігівське, Полтавська, Черкаський, Кривоградське, Дніпропетровська, Хмельницька областях. як завжди, російські терористи атакували цивільні об'єкти. Ось наслідки російських ракетних ударів у Чернігові.